Закрите небо. Після примусової посадки рейсу Ryanair Білорусь можуть ізолювати від європейського авіапростору. Як саме? Тепер іще й йоркширський. У Великобританії виявили новий штам ковіду із потрійною мутацією. Що про нього відомо? Квест для незаможних. Кабмін вдруге за місяць змінив правила оформлення субсидій. Що треба знати, аби не залишатися без допомоги? Ні собі, ні іншим. Водії вантажівок заблокували трасу національного значення на Миколаївщині. Чого хочуть і коли рух відновиться? Забрати і поділити. Німці вийшли на вулиці і вимагають націоналізувати житло, яке належить великим компаніям. Навіщо? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Україна припиняє авіасполучення з Білорусі. Українським літакам також заборонять літати над цією країною. Це рішення доручив підготувати президент Володимир Зеленський. Уряд екстрено збереться з цього приводу вже завтра. І я нагадаю, що причина – це вчорашня посадка літака Ryanair, що спричинила скандал світового масштабу. Борт, який виконував рейс Афіни-Вільнюс, змусили сісти у Мінську. Для цього в небо підняли винищувач. Все заради затримання засновника опозиційного телеграм-каналу «Нєхта» Романа Протасевича. Хронологія подій у сюжеті Ірини Іванової. Це сталося напередодні ввечері. Пасажирський літак авіакомпанії Ryanair, який здійснював рейс Афіни-Вільнюс, примусово посадили в Мінську. Мовляв, на борту повітряного судна бомба. Для супроводження навіть підняли в небо винищувач. Аудіозапис переговорів екіпажу з диспетчерами згодом з'явився в мережі. З міркувань безпеки ми рекомендуємо вам приземлитись. Добре, ми зрозуміли. Дайте нам хвилину, будь ласка. Звідки надійшло повідомлення про замінування? Звідки у вас ця інформація? Служба безпеки аеропорту повідомила, що їм надійшов імейл. Що відбувалося на борту після приземлення, розповідають самі пасажири. За 5 хвилин до посадки у Литві нам наголосили, що літак сяде у Мінську. Потім зайшли з собаками і шукали чи то наркотики, чи то бомбу, чи ще щось. Бомбу так і не виявили. Літак простояв на місці понад 6 годин і полетів у Вільнюс. Але просто на злітній смузі затримали пасажира, який прямував цим рейсом. Ним виявився один із засновників опозиційного телеграм-каналу «Нєхта» – 26-річний Роман Протасевич. Його ресурс був одним із головних майданчиків опозиції під час висвітлення масових протестів проти Олександра Лукашенка. Пізніше білоруська влада визнала канал екстремістським, а його засновників – терористами. За таких обставин у Білорусі блогерів загрожує найвища міра покарання. Коли Романа заарештували, він спочатку нічого не сказав, а потім повернувся до людей та промовив, що йому загрожує смертна кара. Один із представників опозиції Павло Латушко заявив, що Білорусь через диспетчерів навіть погрожувала збити літак, якщо він не виконає екстрену посадку в Мінську. То, що сьогодні по указанню воєнного диктатора Олександра Лукашенка в Білорусі був посажен гражданський самоліт компанії Ryanair з применением воєнно-воздушних сил Білорусі, є ще одним свідченням того, що в Білорусі нарушається міжнародне право, підвергається опасності життя і здоров'я іноземних і білоруських граждан. Акція спланована і ретельно продумана. У цьому переконані батьки затриманого активіста. Де він зараз перебуває, невідомо. Як пише BBC, Протасевич – опозиціонер зі стажем. Проти нього розслідують кілька справ. Блогер уже понад рік не з'являвся в рідній країні і часто змінював місця проживання, боявся викрадення. З того рейсу зняли і дівчину Протасевича. Зараз її утримують у слідчому ізоляторі в Мінську. На якій підставі – теж невідомо. Також із літака зійшли кілька громадян Росії, ймовірно, силовики. Очевидно, їхня подорож, як і місія, в Мінську добігла кінця. Ірина Іванова, Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтер. Державний тероризм і піратство. Так про події у Мінську говорять європейські лідери. Заборонити польоти над Білорусю, закрити аеропорти для білоруських літаків – це лише деякі з тих санкцій, які вони пропонують. Велика Британія вже запровадила обмеження проти сотні білоруських топ-чиновників та закрила свої литовища для Bell Avia. Кілька авіакомпаній від сьогодні почали літати в обхід повітряного простору Білорусі. Більше про реакцію світу розкаже Олена Абрамович.
Шок і обурення. Свою оцінку подіям навколо примусової посадки літака Ryanair у Білорусі висловив чи не кожен західний політик. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала це терористичним захопленням авіасудна і пообіцяла, що така, цитую, несамовита та протиправна поведінка білоруського режиму матиме наслідки. Безпрецедентним державним тероризмом назвав інцидент польський прем'єр-міністр. Президент Литви пригрозив, санкції будуть болючими. Перш за все, ми вимагаємо звільнення Романа Протасевича. По-друге, якщо цього не станеться, ми говоритимемо про дуже серйозні санкції, включно з визнанням білоруського повітряного простору небезпечним для цивільної авіації та скасуванням прав на посадку літаків Белавія в аеропортах країн ЄС та НАТО. Не пускати на посадку літаки білоруської державної компанії Белавія закликала і Бельгія. За призупинку польотів над Білорусію виступили парламенти Литви, Латвії, Польщі, Німеччини, Чехії, Ірландії та Великої Британії. Такий же заклик пролунав від Комітету у закордонних справах Сенату США. Держсекретар Ентоні Блінкен висловив готовність Вашингтону приєднатися до європейських санкцій. Ми рішуче засуджуємо нахабний і шокуючий вчинок режиму Лукашенка з перехоплення комерційного польоту та арешту журналіста. Ми вимагаємо міжнародного розслідування та узгоджуємо з нашими партнерами подальші кроки. Сполучені Штати на боці народу Білорусі. Франція висунула пропозицію на додачу до бойкоту Белавія та повітряного простору Білорусі призупинити також наземні транспортні зв'язки з країною. Усі ці варіанти санкцій лідери країн Євросоюзу мають обговорити вже зараз. У понеділок ввечері в Брюсселі розпочинається дводенний саміт ЄС, а у вівторок ситуацію і реакцію на неї обговорять посли НАТО. Поки що ж авіакомпанія Ryanair продовжує літати над Білоруссю. Ми, як і всі європейські авіалінії, чекаємо сьогодні на вказівки від лідерів ЄС та НАТО. Ми надіслали їм запит з питанням, чи варто нам йти в обхід Білорусі. Але ми не часто літаємо над нею, і це було б дуже незначним коригуванням, оскільки наші рейси переважно летять над Польщею. Тим часом окремі авіакомпанії вже почали літати в обхід Білорусі. Кілька таких рейсів здійснила латвійська авіакомпанія Air Baltic, а також угорська Wizz Air. А Міністерство закордонних справ Литви закликало своїх громадян покинути територію Білорусі, поки це можливо. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. 10-кілометровий затор. Державна траса на Миколаївщині заблокована, вантажівки зупинилися перед ваговим комплексом. Проїхати в бік Миколаєва практично неможливо. Чому, розкаже наш кореспондент Марина Михайловська. Вантажівки у три ряди і всі стоять. Сотні машин зупинив ваговий комплекс на трасі державного значення Н-24. Проїзд у напрямку Миколаєва заблокований. Один остановився, за ним остановилися всі. Водії змушені виїжджати на зустрічну смугу, таким чином створюючи великий затор. Але це поки що день, як в світло пору доби. Але потім, вже коли стане темніше, то це може створювати загрозу для інших учасників дорожнього руху. Кожну з цих вантажівок мали б зважити. Утім, сьогодні до цього справа так і не дійшла. Водії не говірки. Я не водій, просто стою. А чого ви на трасі стоїте? А от власники фірм-перевізників заявляють, їм заважають працювати. Ваги стоять без документів, ба більше, фіксують неіснуюче перевантаження. Це загрожує штрафами на тисячі гривень. Показує, що вес не 39700, а 42240. Це вже, виходить, нарушення. Я кажу, такого не може бути. Каже, ми трьома машинами заїхали, на двох вес сходиться на мою бік. Кажу, ще раз заїжджай. Він заїжджав без мене пару раз. Постоянно було, ось слідуючі чеки. Уже 41720. В Укртрансбезпеці переконують, техніка точна, італійська і має сертифікат. А шість миколаївських перевізників свідомо вирішили блокувати роботу вагового комплексу. В Миколаївській області будуються дороги. Дуже багато коштів задіяно сюди. Тобто влада старається це все оновити для людей. Але декому це не цікаво, тому що це б'є по кишені. Якби він возив би 40, він вважає, що це не заробіток. Йому потрібно 60, щоб піднімати в два рази більше. Присутні налаштовані рішуче і вимагають профільних кадрових змін в області. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область.
За крок до зеленої зони одразу 6 регіонів можуть змінити колір на карантинній мапі і послабити обмеження. Йдеться про Вінницьку, Київську, Закарпатську, Миколаївську, Полтавську області, а також Київ. У помаранчевій зоні наразі залишається лише Донецька область, решта жовті. Що ж до загальної статистики, то за минулу добу майже 1500 нових випадків ковіду. Це найменше від початку року. Одужали 7 тисяч українців, померли 68. За минулий тиждень вакцинувалося понад 95,5 тисяч людей. Загалом від початку кампанії більш як мільйон. Із них 75 тисяч отримали вже дві дози. Своє плече під коронавак підставили сьогодні українські паралімпійці. Вони напередодні з тріумфом перемогли на чемпіонаті Європи з плавання. А сьогодні вже зранку шикувалися перед маніпуляційним кабінетом. Анна Камінь стежила за процесом і розпитувала про переможні настрої. 95 медалей, із них 37 золоті. Українські паралімпійці знову підкорили Європу. Це третя поспіль перемога України на чемпіонаті з плавання. 6 золотих індивідуально і одна у нас серебряна за командною естафету. Максим Крипак із португальської Мадейри привіз аж 7 медалей. На кожній з дистанцій у нас була дуже плотна боротьба з одним із спортсменів в сталі. Волнення відбувається по принципу того, що не знаю, чого чекати від себе. І хоч під час карантину тренувалися, все ж велика перерва у змаганнях змусила понервувати, розповідає Єлизавета Мерешко. Цього разу паралімпійська плавчиня доповнила свою колекцію ще 7 медалями. Ми більше року не виїжджали на змагання, не збиралися морально, що треба зараз виступати. Тому перестроїтися швидко, що ми не просто поїхали кудись відпочити і дивитися на океани з номера гостиниці, а іменно повинні працювати. Це, мабуть, було складніше все. Єлизавета разом із командою та іншими паралімпійцями сьогодні вакцинувалися від ковіду. По списку у нас 100 чоловік і вакцина у нас коронавак. Другу дозу вакцини спортсмени отримують за 3 тижні. І хоч вакцинація і не обов'язкова вимога для участі в паралімпійських іграх у Токіо, практично всі паралімпійці щеплюються. Немає такого, що так, не вакцинуєшся, не їдеш. Такого немає. І японці це не ставлять. Вони ставлять це, скажімо, варіантом добровільності. Але що буде з спортсменом, з тренером, фахівцем, який туди приїде без вакцинації, ми не знаємо, що буде. Паралімпійські ігри цьогоріч стартують 24 серпня, в День Незалежності України. І наші спортсмени налаштовані лише на перемогу. Анна Каменєва, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Вакцини AstraZeneca та Pfizer ефективні проти нових мутацій коронавірусу, зокрема індійського і британського штамів. Такі результати дослідження британських науковців. Утім, в Англії зафіксували нову потрійну мутацію інфекції. З подробицями з Лондона Світлана Чернецька. Це кілометрова черга людей, охочих терміново вакцинуватися. У англійському місті Болтон саме вирує індійська мутація коронавірусу. На даний момент її вважають найнебезпечнішою у світі. Цей варіант легше передається від людини до людини і вже спричинив катастрофічну ситуацію на своїй батьківщині в Індії. У Великій Британії ж цей штам стає домінантним на більшій частині території. Ми швидкими темпами збільшуємо масштаби вакцинації в Болтоні. Тепер отримати щеплення можна не лише в аптеках чи поліклініках, але й якось тут, у спеціальному автобусі. Ми також обладнали спеціальні намети та шатра в районах, де фіксують спалахи інфікування. Останні дослідження показали, що обидві вакцини, які найчастіше використовують у Британії, ефективні проти індійської мутації. Йдеться про Pfizer та AstraZeneca. Найвищий рівень захисту досягається після отримання другого щеплення. А от після першої дози дієвість обох препаратів становить лише 33%. Кращий результат вакцин в боротьбі з британським штамом – 50% вже після першого щеплення. Крім того, і AstraZeneca, і Pfizer забезпечують легший перебіг ковіду та знижують смертність. Ми знаємо, що вакцини працюють, діагностика працює. Таке ж лікування, яке ми використовуємо при інших штамах, працює. Отже, немає необхідності щось змінювати. Люди повинні записуватися на вакцинацію і щеплюватися будь-яким препаратом, який їм пропонують. Але щойно вивчили індійський варіант коронавірусу, як з'явився новий загрозливий штам. Це потрійна мутація, яку вперше зафіксували у англійському Йоркширі. Вона має незвичайну комбінацію генів і цілком може стати новою загрозою. Наразі виявлено лише 49 випадків ураження, а особливості нового штаму вивчають науковці.
Ми спостерігаємо за новим штамом у Йоркширі. Поки що невелика кількість випадків. І наразі у нас немає додаткової інформації щодо того, чи є він більш небезпечним і чи передається швидше. За тим, як поводиться новий штам, стежать з квітня. І поки немає доказів, що він призводить до серйозніших наслідків хвороби. Наразі британські вчені вивчають одразу 8 нових мутацій коронавірусу. Насамперед спостерігають за швидкістю передачі від людини до людини та стійкістю до вакцин. Нові штами інфекції виникатимуть й далі, попереджають науковці. Тому важливо відстежувати їх на ранньому етапі. Адже дуже ймовірно, що одна із наступних мутацій вимагатиме вдосконалення наявних вакцин. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Українських миротворців у Конго евакуювали. Біля їхньої бази почав вивергатися вулкан Ніранг-Гонго. Це один із найактивніших в Африці. Жертвами вже стали 15 людей. Цифра може бути неостаточною. Із міста мільйонника вивезли жителів. Яка ситуація наразі, знає Геннадій Вівденко. Українська база миротворців за кілька кілометрів від джерела найактивнішого вулкана у світі Ніранг-Гонго. Коли у суботу почалося виверження, нашим бійцям довелося терміново евакуюватися. 200 українських військових залишили табір. Техніку, а це гелікоптери та спецавтомобілі, також екстрено передислокували. Зберігаємо спокій, тому що на сьогоднішній день ситуація вже не така, скажімо, гаряча, як було минулого разу. Хотіли би заспокоїти членів наших родин. Усе з нами нормально, все гаразд. Лава за добу дісталася перед місця Гоме. На своєму шляху вулканічна маса знищила 3 населених пункти і зупинилася поблизу міжнародного аеропорту. Загинули 15 людей. Місцева влада закликала населення залишити місто. Сусідня Руанда відкрила для біженців кордони. Наразі українські миротворці вже повернулися в повному бойовому складі в базовий табір. Службу несуть у черговому режимі. І в разі повторного виверження готові до евакуації, каже командування. Після того, як отримали інформацію про те, що більш-менш активність вулкану стабілізувалась і знизилась, то ми десь з другої ночі почали повертатись в табір. Два вертольоти повернулись в Гому. Три вертольоти поки знаходяться ще в Букаво, дозволу перелітати немає. Тому що з сьогоднішнього дня місія забороняє використання аеропорта Гома, в тому числі по перельотам в зв'язку з вулканічною обстановкою. За словами миротворців, вулкан ще активний. Відчутні підземні поштовхи. В небі вулканічний пил. Тож військові із місцевими вулканологами моніторять ситуацію. Командир знаходиться в аеропорту, запускається для того, щоб провести повітряну розвідку району вулкану по вулканічній обстановці. Він з собою взяв на борт фахівців-вулканологів, сейсмологів. І от так щоденно 1-2 виліти по спеціальному дозволу місії виконується для того, щоб постійно моніторити обстановку по вулкану. Востаннє вулкан Ніранг-Гонго вивергався у 2002 році. Тоді загинуло 250 людей. 120 тисяч залишилися без даху над головою. Українські миротворці в Конго базуються вже 9 років. Стежать за мирним процесом після війни у 1998-2002 роках. Виконують завдання із логістики і транспортування сил ООН. Іноді беруть участь у бойових діях. Геннадій Вівденко, Подробиці, телеканал «Інтер». Об'єднані територіальні громади самі розпоряджатимуться своїми землями. Відповідний закон підписав сьогодні президент і зробив він це просто під час виступу на форумі «Україна-30». Згідно з документом, угіддя за межами населених пунктів передаються з державної власності в комунальну. Виняток – це землі державного значення. Крім того, місцеві органи влади отримують право змінювати цільове призначення приватних ділянок. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Який остаточно повертає громадам право розпоряджатися своїми землями. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці.
Столична влада відстоюватиме репутацію судів. Про це заявили в КМДА, коментуючи останні обшуки у Києві. Кажуть, що за 2 тижні, травня, їх трусили більше, ніж за весь минулий рік. Через це робота комунальних підприємств під загрозою, а підозри у корупції, які їм висувають, у мерії називають безпідставними. Такі дії паралізують роботу міста та спрямовані, на мою думку, на блокування, наприклад, добудови Подільсько-Воскресенського мостового переходу, будівництва метро на Виноградар, реконструкції коліч швидкісного трамваю та ремонт та реконструкцію доріг та мостових переходів, будівництво садочків та шкіл, оновлення парків, а головне, можуть поставити під загрозу підготовку до опалювального сезону, зокрема реконструкція теплових мереж. Комусь політично вигідно, щоб місто зупинилось, але наслідки від цього відчують усі кияни. Не депутат. Верховний суд вдруге скасував протокол ЦВК про визначення Василя Вірастюка переможцем до виборів на Прикарпатті на 87-му окрузі. Суд розглянув скаргу адвокатів Олександра Шевченка. Це кандидат по цьому ж округу. Ті апелювали до постанови ЦВК, яка вирішила вважати недійсними результати голосування на 6 дільницях, зокрема там, де зникли бюлетені. Йдеться про понад 3 тисячі голосів. Я нагадаю, що голосування на окрузі відбулося ще 28 березня. Офіційний підрахунок голосів тривав кілька тижнів, дільниці масово відправляли на перерахунок, а сама робота комісії постійно переривалася. Фатальні пологи у Рівному медиків звинувачують у смерті породілля. Родичі загиблої стверджують, що допомогу жінці надали невчасно. Вона народила дівчинку і померла. Самі ж лікарі все заперечують. Чому, розкаже моя колега. Ніна Кириловець кілька днів тому втратила доньку. Жінка померла в цьому пологовому будинку. Її доправили сюди через складну вагітність. Планували зробити кесарів розтин, бо 2 своїх донечок вона народжувала так само. Привезла здорове дитя, дуже здорове. Крепеньке, 90 кілограмів, вони жили, а вони кодували. Ми просили прокисаріть вже вівторок вночі, все. Немає, не стало дитяти. Катерині Кириловець було лише 27 років. Третя вагітність була бажаною, кажуть її рідні. Жінка приїхала народжувати з Рокитного і була лише на 37-му тижні вагітності. Ходила на 14-го числа на УЗІ, то показало 40-41 неділя. 4 кілограми, то її вже треба було кисаріти. А вони тягли, поки вона не розорвала матку. Батьки впевнені, їхня донечка померла через зволікання лікарів. Медики свою вину заперечують. Мовляв, робили все можливе. В жінки була емболія навколоплідними водами. Зустрічається досить рідко, 1 раз на 8, 80 тисяч пологів. 37 тижнів і 2 дні, жодних показів до планового кесарського розтину раніше не було. В цієї пацієнтки стався розрив матки по рубцю. За життя Катерини боролися всі медики, які були тієї ночі на зміні, каже головна лікарка. Але врятувати вдалося лише немовля. Ось це дитиночка наша. Контролюємо стан дитини, частоту серцевих скорочень і сатурація. Дитина дихає самостійно. Дівчинка народилася вагою понад 4 кілограми. Нині вона ще в реанімації. Зараз дитина без кисню і сьогодні вже майже і без інфузійної терапії. Сьогодні важить 4,350. Вона відновила свою вагу при народженні. У міському пологовому триває службове розслідування. Остаточну причину смерті породілля зможуть назвати лише за 3 тижні, коли отримають результати всіх експертиз. Нам дуже складно самим усвідомити, що в нас в закладі, де ми зробили все, що могли і що не змогли, сталася така велика трагедія. Утім, батьки породілі лікарям не вірять. Кажуть, звертатимуться до поліції і вимагатимуть справедливого розслідування. Адже без мами залишилося 3 дітей. Вина, ну, якщо не на 100%, то більше, ну, вина їх. Тому що вони зобов'язані надавати медичну допомогу. Новонароджену ж дівчинку назвали Ангелінкою. Невдовзі її, якщо дозволять лікарі, бабуся з дідусем заберуть додому. На неї чекають тато та 2 сестрички – 6-річна Настя і 2-річна Даринка. Олена Логінова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці – телеканал «Інтер», Рівненська область.
Що на місяць, то зміни. Кабмін знову ухвалив нову форму для оформлення субсидій. Я нагадаю, що попередня набрала чинності лише 5 травня. І хоча зміни не суттєві, а окремі правки навіть спрощують процедуру, люди геть заплуталися. Станіслав Кухарчук з'ясував, чому. Одні приходять, інші йдуть. У Черкаському управлінні соцзахисту нескінченний потік людей. Переважна більшість з'ясовує нові правила оформлення субсидії. Куди на субсидію? Ви хочете до інспектора записатися? Ні. За останній місяць правила вже двічі змінювалися. Перша постанова Кабміну набула чинності 5 травня. Вона передбачала особисту присутність при заповненні декларацій. Та от нових бланків під нову постанову уряд тоді не затвердив, розповідає Іван Шишак. За минулий місяць чоловік субсидії не отримав, адже просто не міг її оформити. Тому за комуналку був змушений заплатити зі своєї пенсії. Бо я свої гроші вніс, ну, може, заплатять за квітень мені, коло півтори не буду брехати. І таких субсидіантів тільки в Черкасах понад 30 тисяч. Бланки декларацій під нову постанову нарешті з'явились. А разом із ними й чергові зміни при оформленні субсидій. Вони набули чинності 21 травня. Ці перегони з нововведеннями геть заплутали людей. Більшість не знає, що робити далі. Скільки у вас осіб прописано і проживає? Немає у вас додаткового житла? Працівниця управління соцзахисту Аліна Бірюкова не випускає телефону з рук. Дівчина розповідає, чинні правила вже не передбачають особистого звернення. Перерахунок субсидій для більшості, як і раніше, відбуватиметься в автоматичному режимі. Та люди все одно розгублені. Є багато нюансів. Тому люди звертаються, запитують, ми з'єднуємо зі спеціалістами. Чинні правила оформлення і перерахунку субсидій майже не відрізняються від затверджених 5 травня. Відмовити можуть, якщо отримувач, член родини або будь-хто із зареєстрованих у помешканні впродовж року зробив покупку дорожчу за 50 тисяч гривень. Має на банківському рахунку понад 100 тисяч гривень або ж купив іноземної валюти на 50 тисяч гривень. Також площа квартири отримувача не має перевищувати 130 квадратних метрів, для будинку 230. Відмовлять у субсидії боржникам з аліментів та комунальних послуг. До того ж, деяким категоріям отримувачів усе-таки доведеться звернутися в соцзахист особисто. Особам, у кого зняті з платежів, оцей пункт, про який ми зараз сказали, у тих, у кого є договори оренди і внутрішнє переміщення особи, у кого заключені були договори оренди і ми назначали субсидію, а також особам, у кого якісь змінилися, відбулися якісь зміни. Тобто, наприклад, хтось щось придбав, хтось щось купив. Також у соцзахист мають з'явитися отримувачі субсидії, яким вона нараховувалася у безготівковій формі. А щодо квітневої затримки виплат, посадовці просять не панікувати. Кажуть, заборгованість за комуналку за цей період на оформлення субсидії не вплине. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер Черкаси. Недоступне житло. У Німеччині протестують проти завищених цін на оренду. Дійшло до того, що лунають заклики забрати квартири, що належать великим компаніям. Наскільки реальні такі плани, дізнавалася Тетяна Логунова. Зробіть житло доступним. З такою вимогою на вулиці Берліна вийшли тисячі людей. Німці, більшість з яких не мають власного помешкання, а орендують квартири, просять уряд втрутитися у ситуацію на ринку нерухомості і зупинити ріст цін. Наша вимога така. Кожна людина повинна мати дах над головою і не боятися, що її виселять на вулицю. Стримати ріст орендної плати нещодавно спробувала влада Берліна. Сенат ухвалив закон, який забороняв власникам нерухомості здавати житло за завищеними цінами. І встановлював граничну вартість оренди – 10 євро за квадратний метр. Майже півроку мільйони жителів столиці платили за помешкання на кілька сотень євро менше. Аж раптом цей закон скасував Конституційний суд і зобов'язав орендарів повернути власникам нерухомості недоплачену різницю. Конституційний суд пояснив, що земля Берлін не мала повноважень для обмеження росту орендної плати, бо це у компетенції федерального уряду. Тож ми закликаємо уряд зайнятися цим питанням. Ціни на оренду житла в Німеччині і справді чималі, особливо у великих містах. Одночі двокімнатна квартира, метраж 40-50 квадратів у більш-менш центральному районі. За таке помешкання у Берліні нині просять більше 1000 євро у місяць. Щоправда, це так звана тепла оренда, яка включає в себе і вартість комунальних послуг. Оплачувати їх окремо вже не потрібно.
Як зробити орендоване житло дешевшим, мітингарі знають. Вони пропонують державі націоналізувати житловий фонд, який належить великим компаніям з нерухомості, і встановити адекватні ціни. Я за відчуження майна концернів. Не може такого бути, щоб люди віддавали за оренду помешкання 60% свого місячного прибутку. Право на житло – це основне право людини. У місцевих політиків ідеї не такі радикальні. Вони пропонують більше будувати, щоб задовольнити попит на ринку нерухомості і, відповідно, знизити ціни. Втім, чи спрацює цей рецепт, сказати важко. За останні кілька років у Німеччині побудували більше мільйона нових квартир. Але це ніяк не здешевило ціни на ринку нерухомості. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Прикарпатті троє підлітків опинилися у лікарні через алкогольне отруєння. Ледь притомних дітей знайшли однолітки на будівельному майданчику, викликали швидку. Як почуваються діти зараз і де вони взяли алкоголь, з'ясували мої колеги. Вони пішли до хати, самогонки їдали і напились. На будмайданчику в спальному районі Івано-Франківська підлітки попід руки ведуть свого друга. І водночас сюди мчить швидка. Її викликали самі ж діти. Поступив виклик по вулиці Миколайчука щодо лежить дитина, блює. Ви свідомість. Діти ще кричали, ці підлітки, що є ще один. І побігли десь за будинок і принесли ще одного. Діти були практично непритомні, ні на що не реагували, розповідають лікарі. Одного хлопчика доправили в обласну дитячу лікарню, ще двох – у психоневрологічну. Спілкування з пацієнтом, який вже на той час був в свідомості, дали підстави вважати, що в дитини був стан алкогольного сп'яніння. Двоє хлопців – учні 6 та 7 класу ось тієї франківської школи. У навчальному закладі кажуть, нарікань на дітей не було. Ці діти, не можу сказати, що вони погані. Тобто раніше таких випадків з ними не траплялося. Вони не особливо добре навчаються, але тим не менше зауважень з такого приводу до них не було. Єдине, наскільки мені відомо, там є питання щодо виховання дітей, я маю на увазі у сім'ї, тому що хтось там на заробітках, десь діти не мають особливого контролю вдома в сім'ї. Та все ж викликали батьків у школу для пояснень. Розмовляти із журналістами ті відмовились. А от педагогам усе розповіли. Дітей було п'ятеро. Троє учнів із цієї школи і двоє із сусідньої. Напилися вдома в одного з них, поки батьків не було. Хлопці зібралися, пішли на хату до одного із учнів і взяли із серванту від батьків алкогольні напитки, так, і відповідно розпили. Відповідно, запивали водою, не закусували. Вони взяли, розумієте, ну давайте спробуємо на смак, як це виглядає, що потім буде. І от так десь зі слів батьків, десь 250 грам цього міцного напою вони вжили. А вже на вулиці хлопцям стало зле. Трьох госпіталізували. Нині в лікарні залишився один, наймолодший. На батьків у поліції склали адмінпротоколи. Наразі працівники ювенальної превенції встановлюють усіх учасників події, опитують дітей, батьків, також з'ясовують походження алкогольних напоїв, які вживали діти. Медики ж застерігають, випадки отруєння дітей алкоголем стають частим явищем. І з кожним роком вік пацієнтів молодшає. Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Медичне обладнання, засоби захисту, як наслідок сотні врятованих життів. Боротися із ковідом лікарням у Миколаєві допомагають підприємці. Власним коштом бізнес прокладає кисневі лінії та закуповує дезрозчини. Про результат розкажуть мої колеги. Миколаїв поліпшує епідпоказники. Минулої доби в області зареєстрували лише 150 нових випадків інфікування коронавірусом. Загалом від початку пандемії на ковід у регіоні перехворіли понад 66 тисяч місцевих жителів. І позитивної динаміки досягти медикам і лікарням було б складно без підтримки бізнесу. Серед найбільших меценатів – миколаївські порти. Підприємство «Нікотера» з першого дня, як тільки ми стали госпіталем для лікування хворих з коронавірусною інфекцією, вони нас підтримували. Це були в перші місяці, це були средства індивідуального захисту, це були дезасоби, трошки пізніше це була оргтехніка. Ми дуже за це вдячні, ми відчуваємо їх підтримку і вчора, і сьогодні сподіваємось на подальшу співпрацю.
Порт Нікатера, що входить до груп ДФ Дмитра Фірташа, підтримав лікарні міста та області. Завдяки цій допомозі врятовано сотні життів. Одним з підприємств, які вийшли до нас з ініціативою допомоги, було підприємство Нікатера, яке допомогло нам обладнати лікарні кисневими лініями, які допомогли з купівлею обладнання, а також речами, які необхідні при допомозі при лікуванні на коронавірус. Ми отримали багато средств індивідуальної защити для наших медицинських працівників. Ми отримали кроваті, медицинське обладнання, тому огромное спасибо. Порт допомагає сімом лікарням міста Миколаєва. Ми являємося соціально відповідальним бізнесом, і ми, це наша обов'язок допомагати місту і допомагати нашим працівникам. Цьогоріч порт Нікатера було відзначено у спецпроєкті «Благодійність заради життя». Позиція акціонера нашого підприємства Дмитрія Фірташа залишилася незмінною. Бізнес має допомагати регіонам свого присутствия, допомагати общинам і допомагати людям. Тільки об'єднив усилля бізнесу, власті і медиків, ми способні преодолити цей кризис. Приклад, що таке соціальна відповідальність, вона якраз і є в тому, що коли тебе не просять і не пишуть тобі листи, самому виходити з ініціативою для того, щоб зробити життя миколаївців безпечнішим, кращим, а медичну послугу, яку надається, яка надавалась і надається в наших медичних закладах, кращою і більш доступною. Підприємство системно допомагає не лише медикам. Порт бере активну участь у благоустрої міста, а також підтримує освітян. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Вивести країну із демографічної кризи закликали владу представниці Національної платформи «Жінки за мир». Вони оперують статистикою і кажуть, що смертність удвічі перевищує народжуваність. І виною цьому політика країни. За словами ініціаторів платформи, з 2014 року в Україні деформована система держзахисту материнства. У матерів відібрали пільги, а виплати при народженні дитини фактично не індексуються. Перше. Задача, которую должна решить любая власть в нашей стране, это чтобы нас рожали детей, чтобы дети чувствовали себя защищенными, а молодежь была уверена в завтрашнем дне и никуда не уезжала. И поэтому с сегодняшнего дня мы начинаем масштабный марафон поддержки детства и материнства по всем городам и областям Украины. Підпалив себе заради епічного відео у соцмережах. У Дніпрі рятують 12-річного підлітка, який облив себе займистою речовиною та запалив сірника. Дитина зараз у реанімації, у хлопця опечено 40% шкіри. Чому так сталося, розкаже Олена Мандалюк. Уже третю добу 12-річний хлопець у реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Зараз він у медикаментозному сні на апараті штучної вентиляції легень. Медики в прогнозах стримані. Кажуть, роблять усе можливе, але загроза життю зберігається. Пламя завжди тяжелі і глибокі ожоги. Поражена верхня половина тіла, це лице, верхні конечності, грудна клітка, спина. Тобто, вероятно, всього рубашка. До реанімації хлопець потрапив після небезпечних забавок із вогнем. Компанія дітей намагалася зняти відео для інтернету, однак розваги призвели до трагедії. Достовірної інформації немає, там по предварительним даним на дитину по якимось причинам одежда загорілась. Да? Що відбувалося, незвісно, дитина в це час з друзями, по-моєму, десь гуляв. Усе відбувалося на пляжі житлового масиву Придніпровськ. Тутешні працівники небагатослівні, але визнають, ігри з вогнем серед місцевої молоді – справа звична. Это обычно после 7 часов такие игры бывают. Ничего я рассказывать не буду, потому что все, что сказано мною, будет против меня. Наймовірніше, за вчинок дітей відповідатимуть їхні батьки. У поліції відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків, а медики продовжують боротися за життя хлопця. Не менше місяця він буде знаходитись в відділенні реанімації, а далі буде продовжуватись лікування вже у відділенні. Попереду на нього чекають численні оперативні втручання, процедури, які направлені на зменшення інтоксикації організму і на покращення його загального самопочуття. Лікування не лише тривале, а й дороге. За словами медиків, постраждали і потребують також донорської крові. Олена Медрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро.
Смертельно небезпечна хвороба, якої можна позбутися назавжди, якщо вчасно її помітити. Йдеться про меланому. Це онкологічне новоутворення на шкірі, схоже на родимку. І сьогодні, в день діагностики цього захворювання, у Києві можна було обстежитися безкоштовно. Чи багато охочих прийшло, бачила Ірина Розова. Від самого ранку біля клініки настільки людно, що ажіотаж не вщухає навіть по обіді. Перевірити свої підозрілі родимки у день діагностики меланоми сюди зійшлися люди з усієї столиці. Велика кількість людей зацікавлена в своєму здоров'ї. А на даний момент близько 200 людей вже відвідали. Олександра на профілактичне обстеження прийшла сама та ще й привела з собою бабусю. Бабуся почула в новинах і ми вирішили прийти і спробувати. Родичі всіх підбили. Виявилося все добре. Дівчина розповідає, навіть не хвилювалася. На все витратила півгодини. Це не боляче, не страшно. Просто як звичайний похід до лікаря. Роздяглися, вас подивилися спеціальним стетоскопом. Сказали, показали вам, як є, що. Меланома найбільш небезпечна серед ракових захворювань шкіри. Але властивостей злоякісної пухлини вона набуває лише з часом. Тож якщо виявити її на ранній стадії, вилікувати можна раз і назавжди. Вона взагалі, коли вона виникає, вона у нас знаходиться в епідермісі. Епідерміс – це той шар шкіри, в якому немає кровоносних судин. І поки родимка сидить в епідермісі, вона є абсолютно безпечною. Тобто ми її вилучаємо, а в неї немає ніякого зв'язку з організмом. Тобто вона фізично не може відправити свої метастази. Аби запам'ятати, як розпізнати родимку-вбивцю, лікарі вигадали навіть спеціальну абревіатуру – так званий акорд меланоми. А – асиметрична родимка може бути першою ознакою хвороби. К – край, нерівний або зазубрений – друга ознака. О – окрас. Якщо родимка змінює забарвлення, це також привід перевіритися. Р – розмір. На відміну від звичайної родимки, меланома збільшується. І де динаміка. Якщо ви помітили будь-які метаморфози, не варто відкладати візит до дерматолога. Отак виглядає родимка дерматоскопічно. Це те, що ми бачимо. І в цій родимці є ознаки меланоми. Ця родимка має ріст, ця родимка має те, що ми з вами говорили, і асиметрію, і має нерівні края, і має зміну окрасу, і має ознаки росту. День діагностики меланоми в Україні відзначають вже 12 років. За цей час перевірилося 500 000 людей. А ще змінилися технології обстеження. Цей апарат дозволяє нам відсканувати тіло повністю і потім кожне новоутворення, яке є небезпечним, прив'язати до своєї локації і запам'ятати, яким воно було. І тоді, коли карту родимок, наприклад, людина приходить через півроку, а є новоутворення, яке змінилося, і що оком ще не видно. Оце можливість зловити меланому інсіту, коли вона тільки-тільки ще починає зацвітати. Видаляють меланому лише хірургічним шляхом. Лікарі наголошують, народна медицина та самолікування в цьому випадку не тільки не допоможе, а й може призвести до фатальних наслідків. Люди знищують свої новоутворення, не знаючи, що це не родимка, а меланома. Причому роблять це власними руками. Потім, оскільки вони верхню частину знищили, і вже немає навіть що побачити. А ця меланома встигла або встигає метастазувати в життєво важливі органи. До речі, після видалення меланоми шрамів на шкірі в більшості випадків не залишається. Ірина Розова, Богдан Савруцький, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Повернутися до еліти світового хокею намагається українська національна збірна. Нині спортсмени готуються до чемпіонату світу. Змагання відбудуться за рік, але тренування у самому розпалі. На льоді сьогодні працювала Ксенія Барвіненко. Понад рік вони не збиралися разом на одній арені. Пандемія ковіду, яка поставила на паузу весь світ, зачепила й українських хокеїстів. Два світові чемпіонати оминули наших спортсменів. Тож нині хокеїсти надолужують згаяний час. Ми немножко, звісно, кондиції розтеряли, але зараз дуже хороші інтенсивні тренування, тренерський штаб нам дає, тому я сподіваюся, що ми, я впевнений, да, що ми до турніру підійдемо в повній бойовій готовності. До чемпіонату світу ще цілий рік, тож підготовку команди поки що перевіряють на локальних змаганнях. Кілька днів тому наша збірна повернулася з турніру зі Словенії. Нам потрібен сильний чемпіонат, нам не потрібні ніякі війни, нам потрібно
нужно взаимопонимание между клубом, между лигой. И я, ну, эта поездка в Словению показала, что у нас есть очень талантливая молодежь. Я очень доволен, как они влились в команду, как они выступили в Любляне. Поэтому все-таки больше оптимизма. Больше оптимизма. Я думаю, что в следующем году у нас будуть великі шанси. Та поки що наші в хвості турнірної таблиці. Уболівальники впевнені, усе через згаяний час. Адже роками хокей був покинутий на призволяще. У нас дуже багато упущено. Ті команди, допустимо, Венгрія, там Румунія, ті, яких ми обіграли, по 15 голів забивали. В даний момент ми з ними граємо майже на рівних, а навіть і проігруємо. Очень большой провал. Щоб повернути вітчизняному хокею колишню славу, у профільній федерації розробили масштабний план розбудови хокейної інфраструктури. Щоб вийти на лід, мали змогу всі бажаючі. Це програма будівництва льодових палаців по всій країні. За 3-4 роки покрити всю країну спортивною інфраструктурою таким чином, щоб була змога займатися у всіх регіонах. Це коливається десь в межах 100-120 мільйонів доларів на ту програму, яку ми пропонуємо сьогодні державі. Це програма, яка налічує більше 30 льодових палаців, різного типу. У федерації впевнені, чемпіонів потрібно ростити змалечку, тож закликають батьків активніше віддавати дітей у хокейні секції. Це про командний розвиток або персональний розвиток дитини, про можливість подорожувати, мати міжнародний досвід, бачити світ, розвиватись в ньому. Тому хокей – це однозначно плюс. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Вдалого вам тижня, приємних снів. Побачимо завтра.